Всім привіт! Сьогодні свято, то ми не дуже робимо, а знаєте, зупинилися подивитися, що ми наробили. Ми бігли, зараз такий дощ був, ось доки сонце, хочу пробігтися показати, що у мене тут робиться. Оцю мою будку, магазин цілий день відкриваємо-закриваємо, щоб помідори ж загартувалися. Анютині глазки трішки розквітають. І цибулю ексібішен, он у ящику, завжди висаджувала в грядку вже 5 квітня. Учора, ну ніяк, чи позавчора, мокро, важко, чомусь ми не влізли в ту грядку. Ну, у Валері лише він тільки посіяв, я думаю, встигне, я ж її не обіжаю. Стоїть вона тут, гарно себе почуває. А лісума навиносила, уже він готовий. Він так швидко росте, я його пізно й живцювала, бо знала, що швидко він виростає. Йому б якби зразу відро землі. Так я ж не буду його тягати потім. Помідори чекають пікіровки. Перець. У мене не вліз перець у теплицю. В тому році було мало, він увесь майже пропав. То ми насіяли такого, що тепер не знаємо, де дівати. Ось іду, а тут горщечок. Це Віола ендуріо. В тому році висівала. І це, мабуть, не ті кущі, що залишилися, а зійшла вона в горщечку. Я так перезимувала і виставила. Таке воно мені гарненьке, маленьке, різнокольорове. Нель з помідорами. Ось з того краю, це ж я розпочинала, а сюди висадила перці, ті, що мені показалося, що вони там трішки хворі, і пожалкувала викинути. Але в теплиці не садила. Бачите, он біле листя. Можливо, воно щось там, доки вирощувалося, сталося з ним. Отак себе почувають помідори. Зелененькі, синенькі, такі, які мають бути. Руки вгору підняли, ростуть. А це прийшла на цю сторону тунеля. Ось де я помідори висаджувала, вода поналивала. Такий гравітет. Он де мій, цей що, така важка кирпичина. Цей, що з чорною ніжкою, отак він. Та гарний зелений, нічого з ним. Бачите, і помідорчики такі. Трішки, можливо, жовтуваті, але завжди висаджую гарну розсаду. Вона поки не пересиніє, не пережовкне, не росте. Оцей тунель, на цю сторону трішки ширший. Це в мене тепла грядка була. Я вибирала землю, закладала перегні, нічого воно в мене не гріло. Перець я сіяла. А зараз напікірувала туди перцю. Це той, що не вліз у теплицю, бачите, стоїть гарненький. Водокопає. Туди далеченько, бачите, перець. Ну, тут воно не до кінця. І ще ж ящики не всі. Ми святкуємо сьогодні. Закрила. Тут перець. Отут капуста пізня, не дивлюся. Якщо де якась зійде, то нічого з нею там немає спеки такої, щоб воно треба відкривати. Тут помідори. У першому там, отам квітів трошки поставила. Ворони літають. Прям низько так пішло в нас ворона. Мабуть, дощ буде. Таке насуває. Ось повиносила алісума. Мені здається, йому тут буде гарно. З краю. Як будуть приморозки, будемо щось робити, укривати тоді дужче. Оці утеплювачі. Свою рімадженту возили на базар та забула прибрати. Дощ витримала. Отут у теплиці повитягували ми. І з боків вирішили, що вже буде тепло. Гляньте, як у мене тут гарно. Аби ще двері не скрипіли. Пеларгонії. Повитягували ми все оце, що ж було на боках. Тепер внизу в мене сонечко. Ось анютині глазки. Бачите, яке свято. Ось така. Отаке буває на анютиних глазках. Це рамулляріоз. Я таких не продаю. Воно не страшне. Потім в квітник висаджуєш і десь воно дівається.
Перший рік, як у мене таке було, такі вони бурі п'ятна на листочках. Можливо, це забули полить, трішки не схоже на той рамуляріоз в тій теплиці, покажу. Я не знала, що робити, а потім, ну, от ставила собі, посадила, воно десь ділося. Коли почало рости, тепло, гарно, і воно десь поділося. Пеларгонії такі розквітають. І ці, не знаю, на кого дивитися. Я заходжу, дивлюся, тут петунії. До речі, це квітка. Оце ж ота фісташка. Воно таке якесь. Я залишила, декілька посадила. І раненько бідне й зацвіло, і, мабуть, воно нікому й не потрібне буде. У горшки понасаджувала. Це серія сюрприз. І вони такі однаковенькі. Такі темніша квіточка, де вона? Темніша, червоніша і отако. І я по три штуки й посадила в горшок. Не знаю, братимуть люди, не братимуть, а мені подобається. Це зоряне небо, завжди подобалося. Жовта фанфара і синя. Я оцю синю думала, що вірус, і викинула. Взимку показувала відео. А можна було й залишати. Нормальна квітка, ніде нічого такого не видно на ній. Це є ж жовто-блакитне. Мов на всі сторони стирчить, а мені подобається. Тепер, коли немає утеплювача ні на потолку, ніде, набагато світліше. І бачите, в мене сонечко, пеларгонії внизу поставила. Бо як дуже жарко вдень, то вони ще і крутяться. Можливо, не загартовані. Звичайно, без утеплювача гарно, світло. Але він нам багато зекономив тепла. Ми вже 3 роки це точно ним усе укриваємо. Тут у мене в куточку, можливо, я вікно не відкривала. Знайшла таку біду сіра гниль. Ніколи такого не було, щоб отак прямо листочки згнивали. Воно ж і погода така. Небагато, тут один ящичок. Можливо, це така якась серія. Оцю сіру гниль можна там обробляти рослини чимсь. Але я не хочу обробляти у теплиці. Дивіться, коли ми влітку обробляємо картошку, ми на грядку днів 3 не ходимо. А це виходить, якщо я все побризкаю в теплиці, то саме, що на оброблену картошку поставить парник і сидіть там. Не хочу я. Я саджаю більше, пропало, то пропало, викинемо. При догляді за горшками треба обривати оці квіти, а так не хочеться. Я тут якогось. Покажи. Дивіться. Ми доглядаємо за квітами. Чоловік каже, щось я не вірю, що це петунія. Та й я, мабуть, не вірю. Петунія кущова. Та й гарно себе почуває. Повинна бути отака. Бур'ян натуральний якийсь. Оце я розвожу. Да. У бобра добра багато має бути. Ще ось чоловік скопав вуглик грядки та висаджу капусту свою ранню. Отака вона вже виросла. Це півлітровий стакан. І це півлітровий. Просто висаджу і прикрию агроволокном. Бо вона тут скоро складеться. І прикрила агроволокном. Дощем трішки приляпало її. Вона так завжди й росте. Не хочеться нового агроволокна сюди, стареньке завжди. Вчора собака тут спав. Зайшла у велику теплицю. Вчора в цій теплиці також витягли ми утеплювач, який стояв кругом. Для тепла ми його ставили. На потолок то тут ж немає як. Якби можна, ми б і на потолок його причепили. Не дуже зручно витягувати. Перший рік боялися, а тепер знаємо, що тягнуть потихеньку. І нічого не буде. Помідори витримують, вони прив'язані. Для того я їх і прив'язувала під стінкою. І вчора прив'язала оці. Тому що якщо відкрити вікна, коли спека, то падають. Вони так стоять, мов гарненько стоять, а потім падають, як вітер подме прямо з вікна. Перець досадила, ту, що думала, грядочку. Теплиця закінчилася, а розсада ж перцю залишилась, то в тунель туди висаджую. Зверху на поличках помідори. Рядочками сіяли рядочками, а вони так розростаються.
Буду, як буде погода, пікірувати в тунель. Огірки. Я б сказала, що їм добре. Ми не опалювали оці 2 чи 3 ночі. Тепло і так, то вони кращі, ніж у стаканах у мене були. Це і що долі. Прив'язую я не до огірка, а до ломачки. Отак усіл до ломачки, а потім огірок зачіпаю. Бо я можу зачепити мотузку, вона ж бачите, куди ось. Аж ось прив'язано. То ящиком або чимсь. Так воно не травмує огірок. Завжди я так до ломачки. А тоді огірок обкручую за сонцем. І ще в мене мурашок таких у теплиці. І вже в відрі немає, отам попід стінкою. І отут посередині скрізь, під трубою. Завжди були мурашки, і я не знаю, як з ними боротися. Обминаю та і все. Салат потихеньку підростає. Звичайно, тут тісно, але я розраховую, що оці анютині глазки ось порозквітають. Та й будемо продавати. Чомусь без чорного п'ятна. Це колосус. Завжди білі перші розквітають. Коли беру не суміш, а вибираю, щоб посередині щочки оті чорні були. Он, де бачу, там є. Ось хтось відвернувся від мене. Такі перші. А це на цій стороні мамути. То тут ж із щічками, з мордочкою. І такі. Хожу, шукаю, щоб знайти рамуляріоз. Ну, якось отак воно. Це хвороба клубники, якогось бур'яну і анютиних глазок. Треба профілактично працювати там, на сквозняку ставити, щоб вологи не було. У нас усе по технології. Полили, дощ пішов, а що, ну, як той дощ іде, та йде, що робить? У кінці теплиці я ловушки кладу, доска, а зверху мокра ганчірка. І ловимо ми, я там он, різні такі довгенькі, мокриці. Вночі ходила, жуки чорні бігають. Дивіться, як перець гризе хтось. Це воно тут усе покусане. В тому році так само було. Ми оцими тряпками виловили, ну, виріс він, швидше ріс, ніж вони кусали. Але не хочеться, щоб воно покусане було, і обробляти не хочеться. Помідорів не займає, а перець ось, бачите, гризе й гризе хтось. Чорні блискучі жуки бачила, а мокриці, вони ховаються від лампочки. Я ж прийшла з фонариком, якби були слимаки, вони не ховаються, вони сидять. Бо я на перце відходила, ловила, вони не вспівають тікати від світла. Цікаво, хто знає, що це можуть гризти. Перець погризло. Якби я б швидше салат їла. Он, дивіться, салат не займає, мов, а перець покусаний. Вночі ходимо, дивимося, хто. Там покусало. Увесь. Ну, не весь. Це той, що я перший висаджувала. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Салат підростає. Скоро будемо їсти. І помідори он майже всі розквітають.